І далі коротко про те, що відбувається у світі. Кращий захист – це напад. МЗС Китаю звинуватило Британію у тому, що саме вони, цитую, роздмухують полум'я довкола України. Ба більше, речник Вань Веньбіна звинуватив Туманний Альбіон у тому, що вони нібито не зацікавлені у встановленні миру, як Китай. І додав, що Піднебесна й далі захищатиме власні права та інтереси. Таке обурення викликала заява міністра оборони Британії Гранта Шапса стосовно звинувачення Піднебесною у постачанні летальної зброї до Росії. Із посиланням на дані британської і американської розвідок, він запевнив, що озброєння вже йде до країни-агресорки. Ну і Юрай Центула, який підозрюється у замаху на життя прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, заявив, що цим хотів змінити політику Братислави щодо України. Ось таке пояснення, про це пише словацьке видання «Правда». На допиті нападник зазначив, що хотів не вбити Фіцо, а тільки завдати шкоди його здоров'ю. Тоді він не зміг далі проводити дії, з якими стрілець не згодний. Центула стверджував, що прагнув відновити надання військової допомоги Україні, вважає нинішню владу зрадником політики Євросоюзу. Нагадаю, у Фіцо стріляли під час засідання виїзного уряду, влучили у живіт та кінцівки. Прем'єру зробили дві операції, він залишається при свідомості, йде на покращення. Нападника затримали відразу після стрілянини, йому загрожує від 25 років до довічного ув'язнення. І прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що в ЄС йому натякали на розправу у стилі Роберта Фіцо. Про це повідомляє портал Сова. Один із єврокомісарів нібито пригрозив прем'єру санкціями у разі ухвалення скандального законопроєкту про іноагентів і згадав про замах на голову уряду Словаччини. Кобахідзе назвав це відкритим шантажем. Нагадаю, парламент Грузії схвалив законопроєкт, який регулює діяльність медіа та організацій, які фінансуються з-за кордону. Це спричинило масові протести. Мітингарі переконані, що таким чином уряд обмежує свободу слова. В ООН, США та ЄС закликають відкликати документи, а президентка Грузії наклала на нього вето.